Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Кабінет фізики та спортивно-оздоровчий комплекс відкриють сьогодні. У Шумському навчально-виховному комплексі представники програми «USAID Добре». Про це нам телефоном повідомив координатор Українського кризового медіа-центру Михайло Тьомик. Сьогодні у Шумській ОТГ відбудеться відкриття кількох одразу громадських активностей. Зокрема, в рамках підтримки децентралізаційної програми «USAID Добре» ОТГ відкриє фізичний клас, обладнання для проведення дослідів і проведе презентацію, як тепер діти вчитимуться в школі на сучасних, власне, оцих апаратах, атрибутах. Також під час заходу відбудеться відкриття центру спортивного майданчику, а також в рамках програми «Добре» для КНАПу об'єднаної територіальної громади закуплене обладнання, завдяки якому можна буде знімати інформацію, як відбитки пальців, електронний підпис, робити фотографії і передавати оці дані для створення, власне, закордонних паспортів, зокрема. Зазначу, програма «USAID Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, діє 5 років. Її започаткувала міжнародна організація Global Communities, фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Сьогодні у Тернополі відбудеться з'їзд юних дослідників природи. Участь у ньому візьмуть 70 учнів. Захід розпочнеться о 10-й годині в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Про це нам повідомив директор цього центру Іван Герц. За його словами, учасники захищатимуть свої екологічні проекти у 3 категоріях. І далі до новин спорту. Сьогодні о 14-й годині на стадіоні, що у гідропарку у Тернополі, відбудеться футбольний поєдинок між командами ТНЕУ і Тернопільпедуніверситет. Матч проходитиме під час чемпіонату України з футболу серед студентів. Про це нам телефоном повідомила директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Велике тернопільське дербі, яке відбуватиметься серед нашого Тернопільського економічного університету і педагогічного університету. Знаємо, що команда економічного університету є досить молодою командою, яка вперше виступатиме на чемпіонаті України серед студентів. Педуніверситет один з лідерів вже протягом близько 10 років являється, адже знаємо, що має велику історію за собою, адже вони ставали і чемпіонами Європи серед студентів, і бронзовими призерами. Серед досвід хороший, тренер з хорошим досвідом і з навичками, і неодноразово доводив команду до золота і призів чемпіонатів України серед студентів. Вони представляли нас на чемпіонатах Європи, в тому числі багато студентів брали участь в збірній команді України серед студентів. Досягали навіть золото всеукраїнської універсіади. От цьогорічна команда теж досить амбіційна, оскільки з 2 матчів здобули 2 перемоги. Думаю, що і за цікавість мені те також, що зараз у складі педагогічного університету грає Дмитро Познанський, який є лідером серед бомбардирів за підсумками 3 турів. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині потеплішає. Впродовж дня буде сонячно, без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці 12-15 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 19-21 градусу вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софіїнська. За її словами, тепло протримається в області до завтра, а з 1 листопада температура повітря почне поступово знижуватись і сягатиме 13-14 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться менш ніж за півгодини о 8:00 і залишайтеся з нами, щоб не пропустити.